хоробрі, незламні, героїчні. Ви полишили мирне життя, щоб піти захищати українську землю від російського окупанта. Із синьо-жовтим прапором вийдете в бій. Він неодмінно знов замайорить над Кримом, Маріуполем, Херсоном, Луганськом та Донецьком. На землі, в повітрі і на морі. Кожного дня ви перетворюєте ворожу техніку на металобрухт. Щодня ми розказуємо про ваш героїзм. Ви змушуєте ворога нервувати, здаватися в полон та давати драпака з поля бою. Ми ваша підтримка в тилу, ви наша надія на передовій. Ви наповнюєте наші серця відчуттям захищеності і впевненості. Віра, правда і звитяга допомагали козакам у боях. Нехай же надихають вони вас на перемогу і сьогодні, лицарі сучасності. Ми навчаємося під звуки сирен, та це пусте, адже знаємо, цієї миті виженете ворогів з нашої землі. Ви стоїте заради нашого мирного життя. Завдяки вам українське серце б'ється. Дякуємо вам за захист. Ви супергерої. Молимось за вас. Повертайтесь живими. Ми на вас чекаємо. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. Все буде Україна. Хоробрі воїни, сили, витримки та влучності вам!